Джек Лондон Смок беллю. Цикл оповідань. Смак ведмедини. Спершу його звали Крістофер Беллю. В університеті він став Кріс Беллю. Згодом Поміж сан Сан-Францискої богеми його продражнили кіт беллю, а зрештою перехрестили на смока беллю І інакше вже не прозивали. Історія його імені це і його власна історія. Воно б може нічого й не сталося, аби неніжна матінка. Залізний дядечко, та ще, як на той і лист від Гіліта Беламі. Щойно переглянув примірник хвилі, писав Гіліт з Парижа. Я певен огара досягне успіху, хоч йому й бракує знання тонкощів цього ремесла. Далі йшли докладні поради. Як поліпшити тижневик. Піди побалакай з ним. Тільки мене не виказуй. Нехай він думає, що це твої власні міркування, бо ще запропонує мені бути його паризьким кореспондентом, а це мені зовсім ні до чого. Я друкуюсь у великих журналах, де як не як маю готівкою. Насамперед переконай огару щоб витурив недотепу, котрий пише вам музичні та мистецькі огляди. До речі, в Сан Франциско завжди була своя література, а тепер її нема. Скажи йому, нехай не питає якогось дурника, щоб постачав би журналові романтичні новелки, жваві, яскраві, сповнені справжнього сан сан-франциського колориту. Кіт белю одразу подався до редакції хвилі і сумлінно переказав ці поради. Огара пильно вислухав, трохи посперечався і врешті погодився. Передусім нагнав недотепу критика. Потім узявся до кіта і утнув з ним те, чого так боявся Гіліт у далекому Парижі. Бо коли вже Огарі Чогось заманеться, жоден приятель йому не відмовить. Такий він був лагідний і водночас нездоланно напосідливий. Не встиг кіт беллю вислизнути з редакції, як зробився помічником редактора, і погодився щотижня давати кілька шпальт критики, доки не знайдуть йому пристойної заміни. А також до кожного номера. Десять тисяч слів із життя Сан Франциско. І все це за дурняк. Хвиля бо, ще не може платити, як пояснив Огара, переконливо додавши, що в Сан Франциско є тільки одна людина, здатна написати серію оповідань, і ця єдина людина Кіт беллю. Боже, який же я дурень, аж застогнав кіт. Спускаючись вузькими східцями. Відтоді й почалась його неволя вогари, для якого він заповнював ненажерливі шпальти хвилі. Тижнями кіт беллю просиджував у редакції, відбивався від кредиторів, сперечався з друкарями і вигонив до кожного номера 25 тисяч слів. І годі було сподіватися на полегшення. Хвиля була амбітна. Вона, бачте, могла виходити тільки з малюнками, що неаби скільки обходилися. А коштів не вистачало не те, що на залучення нових працівників, а й на платню кітові беллю. Оце ж і будь добросердий. пропубонів одного дня кит. Дяка богові, що такі хлопці є. Мало не крізь сльози. скрикнув Огара, міцно стискуючи кітові руку. Тільки ти, кіте, врятував мене від банкрутства. Ще трохи, друзяко, і наші справи, он як поліпшають. Не вірю, понуро озвався кіт. Бачу, така моя доля киснути тут до віку». Трохи згодом. Кітові здалося, що він добрав способу визволитися. Якось виждавши нагоду, він спіткнувся об стілець і полетів з торчака додолу. За кілька хвилин, зсудомлений, ніби ненароком зачепився обріжок столу, перекинувши тремтячими пальцями слоїк з клеєм. Що, пізно ліг? поцікавився Огара. Кіт протер очі, стривожено озирнувся і кинув. Та ні, з очима щось. Просто немов рогом лізуть. Від того часу кіт упродовж кількох днів натикався на редакційні меблі, та серце огари не злагідніло. Він лише порадив приїдеві знаєш, кіте, тобі конче треба до окуліста. Тут є такий Газдепл, чудовий фахівець, і це задарма. Ми вмістимо його оголошення, я сам з ним поговорю. І вірний своєму слову Огара вирядив кіта до окуліста. Нічого у вас немає, сказав лікар, пильно оглянувши кіта. Цілком здорові очі. Одна пара на мільйон. Гаразд, тільки не кажіть цього огарі, благав кіт. І пропишіть мені, будь ласка, чорні окуляри. Так нічого й не домігся кіт. Хіба того, що при кожній нагоді огара й далі співчував йому та все заводив розмови про чудове майбутнє, коли хвиля зіпнеться на власні ноги. На щастя, кіт Беллю мав власні кошти, не дуже великі, але їх вистачало, щоб належати до кількох клубів та утримувати студію в латинському кварталі. Щоправда, коли він став спільником огари, особисті його витрати значно поменшали, йому ніколи було отринькати гроші. Тепер він уже й не заглядав до своєї студії. Більше не частував місцеву богему своїми славленими, приготованими просто на жаровні вечерями. Проте грошей у нього однаково не було. Вічно злиденна хвиля не лише висмоктувала його мозок, а й витрушувала кишеню. Ілюстратори час від часу відмовлялися ілюструвати, друкарі друкувати, а то ще й кур'єр відмовлявся бігати. У таких випадках Огара поглядав на кіта, і той за все платив. Коли до них прибув заляски параплав Ексельсіор з новиною про клондайське золото, що знетямило всю країну, кіт досить легковажно запропонував Слухай но, ну, Огаро, ця золота гарячка буде зростати. Повернуться дні сорок дев'ятого. Чи не майну ти мені до Клондайку кореспондентом хвилі? Я поїду своїм коштом. Огара похитав головою. Редакція не обійдеться без тебе, Кіте. Та й серію свою ти ще не закінчив. Крім того, тільки но ну, я бачив Джексона. Позавтра він їде до Клондайку і згодився щотижня надсилати нам листи й фотокартки. Інакше я й не відпустив би його, і що найкраще це все безкоштовно. Того самого дня кіт ще раз почув проклондайк, коли забіг увечері до клубу та здибився в читальні зі своїм дядьком. Здорові були, дядечку, привітався кіт, недбало сідаючи в шкіряне крісло і випростуючи ноги. Прилучайтеся, будь ласка, до мене. Кіт замовив коктейль, а дядько вдовольнився слабеньким місцевим вином, кларетом, що його завжди пив. Старий несхвально глянув на коктейль, а тоді на небо вже. Скидалося на те, що ось ось почнеться прочухан. Я дуже кваплюся, попередив кіт. Маю забігти. Ще на виставку Кіта в галереї Еллері і написати про неї хоч півшпальти. Що з тобою? спитав дядько. Ти блідий, мов з хреста зняти. Кіт глибоко зітхнув. Я бачу, незабаром матиму втіху й поховати тебе. Кіт сумно похитав головою. Лиш не давайте моє тіло. Черві на поталу. Красно дякую. Я волію кремацію. Джон Белю походив з того старого, суворого і загартованого племені, що в п'ятдесяті роки перетяло неокраї прерії на волах, до того ще додався гарт дитячих літ прожитих за часів, коли освоювали нові землі. Щось не так ти живеш. Крістофере, мені сором за тебе. Гульвісе розбещений, е? пирхнув кіт. Старий тільки знизав плечима. Не куліть мене так очима, дядечку. Я б волів, щоб це було від гультяйства. Та мені тепер не до нього, нема часу. Що ж тоді з тобою? перевтома. Джон беллю. Недовірливо зареготав. Невже? Дядько знову зайшовся сміхом. Людина породження середовища, проголосив кіт, показуючи на дядькову склянку. Сміх ваш ріденький і терпкий, як і оте ваше питво». Перевтома, глузував дядько. Та ж ти за все своє життя й цента не заробив. Далибі, заробив. Тільки не одержав. Коли хочете, я заробляю п'ятсот доларів на тиждень і працюю за чотирьох. Малюнки, що їх ніхто ніколи не купить, чи якісь інші дрібнички. Ти вмієш плавати? Було колись. А сидіти на коні. І цього скуштував. Джон Белю обурено чмихнув. Добре, що батько в могилі й не бачить тебе в усьому твоєму безпутстві. Твій батько був справжній чоловік. Розумієш? Чоловік, а не хто? О, він вигнав без тебе оті мистецькі дурощі. Нічого не вдієте. Доба звиродніння, зітхнув кіт. Я міг би це зрозуміти і терпіти, люто наступав дядько. Якби бачив у цьому хоч якийсь глуст. Але ти за своє життя й цента не заробив. Ти не знаєш, як по справжньому працюють. А гравюри, малюнки, віяла, кволо захищався кіт. Мазій ти й невдаха. Які картини ти намалював. Каламутні акварелі й потворні плакати? Хтось їх бачив коли-небудь хоч тут, у Сан Франциско. Ви забули, одна моя картина висить і в залі цього клубу? Отамазанина. А музика. Твоя люба дурненька матуся витрачала сотні на твою музичну освіту. і намарно. Ти не заробив і кількох доларів, хоча б. А компонуюч десь у концерті. Пісеньки твої безглузде виття. Їх же ніхто не друкує, а співає хіба лиш купка блазнів, що граються в богему? Я надрукував якось цілу книжку. Пригадуєте мої сонети, докинув кіт. Скільки ж ти заплатив за друк? Та лише дві сотні. А. Чого ти ще досягнув? Поставив п'єсу в літньому театрі. Що ти отримав за неї? Славу? Та ж ти колись умів плавати, навіть порибався їздити верхи. Джон Белюр рвучко стукнув склянкою об стіл. На що ти здатний? Скільки на тебе пішло грошей, а ти навіть в університеті не грав у футбола? Не вислував, не я вправлявся у боксі й фехтуванні трохи. Коли ти тренувався з боксу в останнє? Та в університеті ж? Але я славився небаяким відчуттям часу й відстані. Тільки мені бракувало. Кажи кажи, наполегливості. Тобто ти просто ледачий. Може і так, але це не так прямо називалося. Мій батько сер, а твій дід, старий Айзенбелю. — убив кулаком чоловіка, коли йому було шістдесят дев'ять років. Кому? Вбитому? Ні. Дідові твоєму. Несосвітений ти блазню. А ти шістдесят дев'ять і комара не вб'єш. Не ті часи, дядечко. Тепер за вбивство запроторять до в'язниці. Твій батько промчав вверхи сто вісімдесят п'ять миль без перепочинку і загнав троє коней. А тепер він проїхав би ці милі в затишному вагоні, ще й добре виспався б. Старий скипів, але стримався і, немов одрубуючи кожне слово, запитав: Скільки це тобі років? Ну, либонь, вже знаю. Двадцять. Було двадцять, коли закінчив університет. П'ять років байдикував. Мазюкав і бренькав. Тепер скажи, ради бога, ну, який з тебе пожиток? У твоєму віці я мав лише одну пару білизни. Я пас худобу в колузі, був міцний, як скеля, і спати міг на голій скелі. Живився в'яленою яловичиною й медвединою. В тобі сто шістдесят п'ять фунтів ваги, а я й тепер ще здоровіший, ніж ти, і можу одним замахом кулака повалити тебе з ніг. Щоб вихилити склянку коктейлю або слабенького чайку, сили великої не треба. Невже ви, дядечку, не бачите, що тепер не ті часи? Та й не виховано мене так, як слід. Моя люба дурненька матуся, Джон Белю аж шарпнувся з гніву. Як ви самі зволили назвати її, надто пестила мене. Вату і таке інше. Може, й не був би я тепер такий невдатний, якби ще підлітком скуштував отих гідних справжнього чоловіка забав, про які ви так розпинаєтеся? Дивуюся, чому ви ніколи не запросили мене з собою? Брали ж ви Гела й Роббі до Сієри та Мексики, бо вважав тебе за мазунчика. Тож це ваша дядечку вина та моєї любої хм, матусі. Як я міг сам собою загартуватися? І що ж мені лишалося, окрім гравюр, малюнків та віял? Хіба я винен, що ніколи не працював у поті чола? Старий глипнув на свого небожа, не криючи відрази. Така легковажність і розпещеність виводили його з рівноваги. Ну, що ж, я саме лагоджуся в таку подорож. То, може, поїдеш? Трохи запізно мушу сказати. А куди це? «Гел з робертом збираються до Клондайку. Я пообіцяв провести їх через перевал до озер. А потім вернуся. Дядько не встиг доказати, бо зрадований кіт зірвався з місця і схопив його за руку. Визволителю мій. Джон белю вмить насторожився. Він аж ніяк не сподівався на згоду. Ти що? Справді? сказав він. Коли ми вирушаємо. Це буде нелегка подорож. І ти нам тільки завдаси клопоту. Ба ні, я працюватиму. У хвилі я навчився працювати. Кожен має взяти з собою припасу на цілий рік. Там буде така сила людей, що носіїв індіян на всіх не стане. Гел і Роберт свій вантаж через перевал самі не стимуть. Я для того й їду, щоб допомогти їм. Отож і тобі доведеться те саме робити. Випробуйте мене. Тобі не знести такого тягаря. Коли ми вирушаємо? Завтра? Та не подумайте, дядечку, що це вплив у вашої проповіді, кинув кіт на прощання. Мені до скруту треба б виїхати звідси, будь куди, аби далі від огари. Хто це огара? Японець якийсь? Ні. Він ірландець, такий собі рабовласник і мій найкращий приятель. Редактор і видавець хвилі. Гнобитель такий, що як схоче, мертвого примусить танцювати. Того самого вечора кіт написав Огарі, Беру відпустку на кілька тижнів. Найми собі якого небудь передряпа замість мене докінчити серію. Даруй, друзяко, цього вимагає здоров'я. Коли повернуся, працюватиму за двох. Кіт беллю зійшов на знавіснілий берег даї, де кликотіло багатотисячне людське тлумище з тисячами пудів спорядження. З пароплавів вивантажувано гори речей та харчу, а потім усе це повільно посувалося вгору Дайською долиною і через Чілкут. Двадцять вісім миль треба було вести пожитки на собі. І хоча на всії індіяни набавили ціну з восьми до сорока центів за фунта, роботи вони мали. Понад свою спромогу. Було ясно, що більшість мандрівників не встигне до зими здолати перевал. Кіт був найтендітніший з поміж новоприбульців. У нього, як і в сотень інших, на поясі висів патронтаж і теліпався великий револьвер. У цьому, між іншим, також завинив його дядько, що пам'ятав, як давніше бувало свавільно. В таких оце місцях. Але кіт був романтик. Зачарований гонитвою за золотом, він захоплювався всім довкола і споглядав цей край очима художника. Він не сприймав його серйозно. Ще на пароплаві кіт зауважив, що він же не на власний похорон їде. Він просто побуває у відпустці, лиш кине оком на перевал. Та й поверне додому. Доки його супутники очікували на свої клунки, кіт подався берегом до старої факторії. Він анітрохи не хизувався своїм револьвером, як це робило чимало інших. Ось повз нього пройшов високий та дужий індіянин із здоровенним клунком на плечах. Кіт попростував за ним, вражений його дебелими литками, і тим, як легко той переступав під своїм тягарем. Індіянин скинув свою ношу на терези перед коморою, а кіт прилучився до гурту золотошукачів, що вражено приглядалися до носія. Його клунок важив сто двадцять фунтів. Цю цифру шанобливо переказувано з уст в уста. Зачудований кіт подумав собі, що він не зміг би й підняти таку вагу, а не те що нести. Несеш до ліндермену, друже? запитав кіт. Індіянин гордовито кивнув головою. Скільки ж ти заробиш за це? П'ятдесят доларів. Тут розмова й урвалася. В око кітові впала молода жінка, що стояла на дверях. Дивно, вона нічим не подібна була до інших жінок, що зійшли з пароплава, ні куцуї спідниці, ні яскравих шароварів. Задягнена, як звичайно, вбираються жінки в дорогу, його вразила дивовижна доцільність її серед цього оточення. До того ж вона була молода й гарна. Красна врода та причудовий овал її ніжного обличчя вабили кіта, він прикипів до неї поглядом, аж вона це відчула. Її темні, з довгими віями очі якось байдужно зиркнули на нього. З обличчя вона перевела явно насмішкуватий. Позирк на його великий револьвер, а коли вони знову зустрілися в очима, в її погляді промайнула відверта зневага. Його, немов батогом, стьобнули. Вона ж повернулася до чоловіка, який стояв поруч, і показала поглядом на кіта. Чоловік зміряв його очима так само зневажливо. Чачако, — сказала дівчина. Чоловік, що в дешевих широких штанях та благенькій вовняній курці скидався на волоцюгу, сухо осміхнувся, а кіт знітився, сам не знаючи чому. Та все таки вона надзвичайно вродлива, подумав кіт, коли ті обоє пішли. Яка в неї легка хода. Здавалося, він упізнав би її через тисячу літ. Бачили цього чоловіка з дівчиною? збуджено спитав кіта його сусіда. Знаєте, хто він? Кіт похитав головою. Олень Чарлі. Мені також це тільки показали його. Йому поталанило на клондайку. Він старожитець. Років дванадцять пробув на юконі. Оце щойно звідти. А що означає? Чечако, поцікавився кіт. Ну, от ви і Чечако, я Чечако, була відповідь. Може, я й Чечако, але що ж воно означає? Паничик новачок. Повертаючись до пристані, кіт усе приказував сам до себе це слово. Прикро, коли тебе таке дівча обізве. Паничиком. Йдучи поміж куб вантажу і згадуючи індіянина з важеним клонком, кіт надумався й собі випробувати силу. Він вибрав стофунтовий фунтовий мішок з борошном, став над ним окаряч і спробував завдати його на плечі. Спершу йому вдалося, що сто фунтів. І справді важкі, потім, що його спина не витримає, а потім він просто вилаявся, бо десь на п'ятій хвилині марних зусиль знемігся і звалився на той самий вантаж, який силкувався підняти. Кіт утер зрошене потом чоло й зараз угледів Джона беллю. Той тихцем стояв за купою мішків. Та то стежив за ним. Боже. вигукнув цей апостол Гарту, які немічні нащадки нашого могутнього роду. Коли мені було шістнадцять, я жартома піднімав таке. Ви забули, дядечку, огризнувся кіт, що я не ріс на ведмедині. Я за іграшки підніматиму його і в шістдесят. То покажіть. І Джон беллю показав. Йому було сорок вісім років, а він по молодечому нагнувся, схопив мішка, вправно скинув на плечі і випростався. Спритність, хлопчику, спритність. Та ще міцний хребет. Кіт шанобливо скинув капелюха. Ви диво, дядечку, справжнє диво. Як ви гадаєте, чи зможу я цього навчитися, Джон Беллю знизав плечима. Ти накиваєш п'ятами раніш, ніж ми звідси рушимо. Не бійтеся, тяжко зітхнув кіт. Там же огара розлючений лев, бодай туди ніколи не повертатися. Перший перехід не перетрудив кіта. До фініганського броду весь їхній багаж дві з половиною тисячі фунтів перенесли індіяни, що їх пощастило найняти. Далі довелося гнути власні спини. Вирішили посуватися щодня на одну милю. Та це, здавалося, легким тільки на словах Джон Беллю. В таборі куховарів отже не міг переносити більше як один клунок у день, і на долю кожного з трьох молодих хлопців припадало щодня проносити по 800 фунтів на відстань в одну милю. Якщо брати клунки по 50 фунтів, щодня доведеться проходити 16 миль з вантажем і 15 у порожні. Бо ж останній раз ми не вертатимося, пояснив кіт своє приємне відкриття. Клунки по вісімдесят фунтів треба було б щодня переносити на дев'ятнадцять миль, а по сто фунтів лише на п'ятнадцять. Я не ходити, зауважив кіт. Тому братиму по сто фунтів. Перехопивши хитру посмішку на дядьковому обличчі, він хутко додав певна річ, я звикатиму поступово. Навчаюся ж люди ходити по мотузці і витівати всіляких там штук. Я почну з п'ятдесяти. Кіт схопив клунка і весело, мало не підтюбцем, подався стежкою. Скинувши його на першому перепочинку, він поспішив назад. Виявилося легше, ніж він гадав. Але дві милі збили з нього самовпевненість. Другий клунок важив шістдесят п'ять фунтів. Нести було набагато важче, і кіт уже не підстрибував. Як і всі носії, він деколи сідав на землю перепочити. Спираючись ношею на камінь чи пень. За третім разом він так розпалився, що скинув на плечі дев'яносто п'ятифунтовий лантух з бобами. Але, пройшовши сотню кроків, відчув, що отот -от зомліє. Кіт сів і витер піт з обличчя. Короткі переходи і короткі перепочинки. Ледь вимовив сам до себе кіт ось у чому річ. Іноді він сідав перепочити, не пройшовши й ста кроків, і щораз на силу спинався на ноги, а Лантух дедалі важчав та й важчав. Він захекався, його заливав піт. Десь за чверть милі він зідрав з себе вовняну сорочку і почепив на дерево. Трохи далі закинув геть капелюха. Через силу, подолавши півмилі, кіт уже подумав, що йому капець. Ніколи в житті не почувався він так немічно. Знеможений він сидів на землі і раптом його погляд спинився на великому револьвері і важкому патронташі. Зайві десять фунтів. посміхнувся кіт і відстебнув зброю. Він навіть не завдав собі клопоту повісити. Її на дерево, а злісно ж бурнув у чагарник. І коли повільний потік носіїв пропливав повз нього, кіт завважив, що й інші чечаки викидають свою зброю. Його короткі переходи все меншали. Часом він не міг проволіктися й ста кроків, як удари серця й дрижаки в колінах примушували його знов перепочивати. І перепочинки ті все довшали. Та уява його була невтомна. Попереду ще двадцять вісім миль, тобто двадцять вісім днів, та й пройдено тільки найлегшу частину дороги. Почекайте, казали йому, дістанемося до Чілкуту, то ще й рачки будемо видиратись. Який там Чілкут, відповідав кіт, це не про мене. Задовго до нього я на безвік спочину десь під мохом. Він ослизнувся й утримався на ногах тільки очей душним зусиллям. Всередині в нього наче щось відірвалося. Якщо я впаду з усією ношею, тут мені й каюк, сказав кіт своєму випадковому супутникові. Це ще нічого, відповів той. От скоро доберемося до каньйону, там доведеться переходити через бурхливий потік по сосновій колоді футів шістдесят завдовжки. Ні мотузків тобі, а нічогісінько, а вода вирує, деревина під ногами вгинається. Як упадеш, то й потонеш, бо від оцих шлеєк не звільнитися. Та мені однаково, мовив кіт, відчуваючи, що каже мало неправду. Там щодня тонуть по троє-четверо, четверо, провадив своєї сусіда. Я допоміг якось витягти одного німця, мав при собі чотири тисячі самими банкнотами. Нічогенько, промовив кіт, ледве зводячись, щоб іти далі. Кітове безсилля виглядало на звичайну мандрівничу трагедію, а сам собі він скидався на сіндбада мореплавця, якому ув'язна шию дідок. Так оце та забава гідна справжнього чоловіка? Проти неї навіть служба в огари була ніщо. Знову і знову його спокушала думка. Закинути лантуха з бобами в кущі, скрастися поза табором до берега, сісти на пароплав і повернутись до цивілізації. Але кіт не здався. Десь у ньому ще жеврів предківський гард, і він казав собі безперестанку, те, що роблять інші, може робити й він. Це стало в кіта якимсь. Маячливим приспівом, що його він мимрив кожному, хто повз нього проходив. На відпочинках він заздрісно стежив за індіанами, з міцними, як у ногами, що спокійно собі ступали, несучи вдвічі важчі клунки. Здавалося, вони ніколи й не спочивали, а все йшли та йшли з таким спокоєм і певністю. Аж йому моторошно ставало. Він сидів на землі і уголос лаявся, йдучи, він не мав на це сили, ледь утримуючись від спокуси втекти назад до Сан Франциско. Миля вже була наприкінці, коли кіт від лайки перейшов до плачу то були сльози знесилля і злості до себе. Жодна людина на світі, мабуть, не зазнавало такої поразки. Побачивши нарешті пристанок, він розпачливо напружив останню снагу, доплентався туди упав до лілиць із бобами на спині. Перехід, однак, не вбив його. Кіт тільки пролежав нерухомо з чверть години, доки зібрався на силі, щоб звільнитися від шлейок. Тоді бідолаху занудило. І в такому стані застав його роббі, що зазнавав тих самих мук, і як це не дивно слабість роббі, надала кітові бадьорості. Що роблять інші, можемо й ми, сказав йому кіт, хоч у душі не був цього певний. Мені двадцять сім років, і я справжній чоловік. Раз у раз подумки запевняв себе кіт. Це було неабияк потрібно йому, бо хоч він і приладнався щодня переносити по вісімсот фунтів, але на кінець тижня втратив п'ятнадцять фунтів власної ваги. Він геть змарнів, лице йому запало, де й поділася гнучкість його тіла й розуму. Тепер кіт не йшов, а через силу. Чалапав. Навіть коли повертався в порожні, ноги його підтиналися. Кіт беллю перетворився на в'ючака. Він до того знемігся, що засинав над їжею, і сон його був важкий та міцний, як у тварини, опріч хіба тих випадків, коли він прокидався від корчів у ногах. Кожна клітинка тіла нила. Ноги вкривалися болючими пухирями, але й це було пусте проти пекучих ран на ступнях, коли він брів зо дві милі через дайську низовину, покриту рінню. Ці дві милі були йому за цілих тридцять вісім. Кіт умивався лише раз на день, а своїх поламаних з болючими задирками нігтів і зовсім не чистив. Плечі й груди він. Натер твердими шлейками і саме тоді мимоволі згадав про бендюжних коней і чи не вперше збагнув їхні муки. Та найбільше спочатку він потерпав від харчу. Тяжка праця виснажувала його, а підсилитись не було як. Кітів шлунок не звик переробляти такими великими пайками грудинку. та... Важко травні боби. Тож, хоч не хоч настав денний голод, що доймав кіта аж до живого. Але потім прийшов день радощів, і він зміг їсти все, що було, наче пожадлива звірина, а по вовчому голодні його очі назирали чим би ще підживитись. Коли мандрівці перетягли вантаж через каньйон, Довелося змінити свої плани. До них дійшла чутка, що біля ліндермену позрубовано останні дерева, придатні на човни. Брати Гел і Роберт з пилками, укривалими й харчем подалися шукати лісу, полишивши решту багажу на кіта й дядька. Віднині Джон Беллю та кіт разом уховарили. Обидва несли свої пожитки пліч о пліч. А час минав і на вершинах падав перший сніг. Застряти по цей бік перевалу на зиму означало затримку майже на цілий рік. Отож дядько скинув на свою залізну спину стофунтовий клунок. Небіж, затявшися сціпив зуби й узяв і собі таку саму вагу. Було страх, як важко, але кіт уже трохи звик, та й тіло, втративши разом з жиром і млявість, поволі робилося пружне й м'язисте. До того ж, він приглядався і сам дещо метикував. Помітивши, що індіяни накладають ремінці ще й на голову, кіт приладнав їх собі теж це, окрім наплічних шлейок. Нести стало легше. І він також почав припасовувати зверху що громісткіше, але не тяжке. Згодом кіт міг іти, маючи сотню фунтів на плечах, та ще п'ятнадцять двадцять поверх клунка, і при тому ще ніс в одній руці сокиру чи пару весел, а в другій кілька покладених один в одного казанків. Проте труднощі зростали. Що далі стежка гіршала, а клунки важчали. Щодень снігова смуга на скелястих горах сповзала нижче й нижче. Платня за перенесення фунта багажу підскочила до шістдесяти центів. Від братів, що мали самотужки зробити десь човна, не було ані слуху. Джон Беллю занепокоївся. перехопивши гурт індіян. Що поверталися з ліндермену, він погодив їх перенести вантаж до верхів'я Чілкуту. Носії заправили по 30 центів за фунт, і старий геть чисто витратився, та й то ще лишилося 400 фунтів одежі й табірного начиння, що їх він мусив переносити сам, бо небожа вирядив разом з індіянами. Домовилися, що на верхів'ї. Кіт потроху перетягатиме вантаж далі, поки його наздожене Джон Беллю. Кіт ледь устигав за індіянами, тому що перехід мав бути довгий аж до верхів'я Чілкуту. Він узяв на плечі тільки вісімдесят фунтів. Індіяни аж згиналися під своїм тягарем куди важчим, а проте йшли все таки швидше, ніж звик ходити кіт. Але він не дуже й побоювався цього, бо вважав себе вже мало не таким самим витривалим, як індіяни. Пройшовши чверть милі, кіт порвався був перепочити, та носії не спинилися, і він мусив чалапати далі. Ще за чверть милі кіт відчув, що неспроможний ступити й кроку. Але, зітнувши з зуби, Подибав таки за індіянами. А коли здолав цілу милю, сам собі вразився, що він ще живий. Далі він якось уже втягся, і друга миля видалася йому навіть легшою, ніж перша. По третій милі він був ледь теплий та ба, майже непритями, з утому й болю, усе таки вперто просувався вперед. І саме в ту мить, коли йому здалося, що він от-от знепритомніє, індіяни пристали. На відміну від бідних, які спочивали, сидячи з вантажем за плечима, індіяни позвільнялися від шлейок ремінців і вільно собі полягали з проквола, гомонячи й покурюючи. Збігло добрих півгодини, поки вони знову рушили. Собі на дивокі раптом почувся на свіжій силі. І відтепер його правило стало тривалі переходи, тривалі перепочинки. Схил чілкуту був таким, яким і уявляв його кіт з розповідей. Йому часто випадало дертися вгору навкарачки, але, досягши в люту сніговицю вершини перевалу, кіт потайки запишався. Адже він тепер не пасе задніх. Навіть не нарікає на свою долю, а йде в гурті з індіянами. Стати витривалістю майже в порівень з індіянами така була його нова амбітна мрія. Коли кіт розплатився з носіями, вже смеркло. Він лишився сам на гірському хребті за тисячу футів понад смугою лісів. Зморений і голодний. Змокрілий по пояс, кіт віддав би весь річний прибуток за багаття й кухлик гарячої кави, але натомість повечеряв півдесятком холодних коржів і загорнувся з головою в брезент. Уже засинаючи, нараз він згадав про Джона Беллю і зловтішно усміхнувся, уявляючи. Як той тягтиме на чілкут свої чотириста фунтів. Він і сам волоктиме завтра аж дві тисячі, але ж то згори. Рано не відпочилий до путя й задубілий з холоду кіт виліз з під брезенту, на швидку руч ум'яв зо два фунти сирої грудинки, скинув на плечі стофунтовий фунтовий клунок, та й пустився на низ скелястим плаєм, що вів через вузький льодовик до озера Крейтер. Там він побачив і інших людей з вантажем. Цілісінький день кіт переносив свої пожитки до горішнього краю льодовика. А що відстань була коротка, то він щораз нав'ючував на себе по сто п'ятдесят фунтів, сам дивуючись, де в нього та й сила. За два долари йому пощастило купити в одного індіянина три морських сухарі, що разом з величезними пайками грудини становила його денну їжу. Закоцюрблий, невмиваний. У зволоженій потом одежі кіт спав і другу ніч, завинувшись у полотно намету. У Удосвіте кіт простелив на кризі брезент, скинув на нього свої три чверті тони вантажу і взявся тягти. Там, де стежка пострімкішала, Саморобні санки пустилися швидше і підбили самого кіта, тож він опинився зверху свого добра, що навально летіло донизу. Сотні зігнених під тягарем носіїв спинялися і у подиві стежили за кітом, а він лиш несамовито гукав Остерегтися. І всі поквапно розступалися, даючи йому дорогу. Внизу, на самому краю льодовика, був вонів невеликий намет, що все більшав у кітових очах, наче блискавично мчав йому назустріч. Утерта стежка звернула ліворуч, а кіт із своїми санками врізався в біле поле, здійнявши снігову куряву. М'який сніг стишив його шалену гонитву. І кіт знову побачив намета аж тоді, коли, налетівши на нього, повиривав дерев'яні розчали і в'їхав усередину верхи на своїх клунках. Намета затіпало, мов на підпитку, і крізь морозну пару кіт розгледів перелякану дівчину, що сиділа закутана в коци, ту саму, котра вдаї, назвала його Чечаком.